Сергію Анатолійовичу, зараз емоції переповнюють всіх, але от особисто ви що відчуваєте? Перш за все, хочу привітати наших болівальників, президент нашого клубу, тренерський штаб, гравців, менеджмент клубу, працівників, тому що це дуже важлива перемога, це дуже важливе чемпіонство. Чому? Тому що історичне чемпіонство, історична перемога, тому що вона здобута під час повномасштабної війни. Тому це дуже важливо для нас. Цю перемогу, це чемпіонство будуть пам'ятати, я думаю, роки ще. Тому чому воно ще важливе? Тому що, якщо ви пам'ятаєте, як ми це починали все, коли не було тренерського штабу, коли іноземні гравці всі покинули клуб. Тобто ми почали будувати команду з нуля. І ми її збудували. Пам'ятаєте, яке яскраве було у нас Єврокубкова подорож. Здобули третю позицію сходинку в групі, вибили Рен. І грали дуже гарно, показуючи такий дуже гарний футбол, який подобається болівальникам. Тому для мене це одно із важливих чемпіонств в історії нашого клубу. І ще раз хочу привітати усіх. І емоції, вони зашкалюють. Колись Даріо Серна сказав мені, що саме це чемпіонство, якщо ми його здобудемо, стане для нього найпам'ятнішим. А от як для вас? У мене також. Я зараз розмовляв з гравцями, з Ігорем Євічевичем. Я йому сказав, що для нас це історія. Тому що в такі часи здобувати чемпіонство – це коштує дуже-дуже дорого, і це дорого до серця. Тому ще раз вітаю, хочу привітати всіх з цим чемпіонством, особливо наших болівальників. Я дякую вам, Сергій Анатолійович.